Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва перенесли на 11 лютого. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, до суду у справі Романа Миколаєва надійшло два позови – від власника причепу лісовоза щодо моральної компенсації та від Хмельницької міської ради про відшкодування майнової шкоди. Нагадаю, Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася у ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти та науки на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунуло звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 років до 10 позбавлення волі. На судовому засіданні працює моя колега Анастасія Олексюк. Більше вона розкаже у підсумковому випуску новин о 19-й. Одинадцять гуртожитків та чотири казарми поліпшеного типу за стандартами НАТО будують для військових контрактників у Хмельницькому. Завершити будівництво планують у другому кварталі 2019 року. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу Хмельницького Петро Хохун. Всього у Хмельницькій області будують 14 гуртожитків поліпшеного типу для військових за контрактом. Три – у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому на території 19-ї окремої ракетної бригади, що в мікрорайоні Ракове, зводять 11. Про це каже начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Хмельницького Петро Хохун. Казарми будуються по стандартам НАТО, кубрик, де буде проживати 4 контрактщика. Казарми поліпшеного планування. Я думаю, що бажаючих буде більше йти на контрактну службу, так як умови будуть для них самі найкращі зроблені. Туалет, душ, все віддільно в кожному кубрику. Петро Хохун розповідає, у гуртожитках зможуть проживати військовослужбовці не лише з Хмельницького, а й з Хмельницького району. Будівлю та кімнати забезпечать опаленням, водою, електромережею та каналізацією. Міністерство оборони на себе бере плату за комунальні послуги і будуть проживати безкоштовно. Самі ж контрактники, у яким нададуть житло у сучасних гуртожитках, у коментарях відмовляють у зв'язку з введенням воєнного стану. На сьогоднішній день працює 2 ескаватора, кран будівельний, а також біля 14 чоловік на об'єкті працюють. Роботи, ще раз кажу, йдуть майже круглосуточно. За стандартами НАТО у Хмельницькому будують 4 казарми. Розташуються вони на території військового містечка 8-го полку спеціального призначення. Це не є не службове житло, це просто гуртожитки для проживання військовослужбовців за контрактом. Тобто це не є ніяке не службове житло, це не квартири, які плануються, які видаються за загальною чергою, розумієте? Це просто гуртожитки поліпшеного типу для військовослужбовців за контрактом, для того, щоб вони там проживали. Після закінчення контракту військовослужбовці звільнятимуть казарми, каже начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила. Вікторія Бондар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил Революції Гідності та військові добровольці у 2019 році зможуть отримати квартиру через співфінансування, каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, з міського бюджету на це виділили 1 мільйон гривень. Прийнято вже рішення щодо забезпечення учасників АТО квартирами, але це є співфінансування 50 на 50. У нас є сьогодні 3335 є у учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій є 3171. Маємо сьогодні учасників Революції Гідності є 4, є добровольці 9 і маємо всі переважно ті, хто є, має право, стають на квартирний облік. Слов'ян Воронецький додає, для учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, які не змогли отримати земельну ділянку, із міського бюджету виплачуватиметься компенсація у розмірі 75 тисяч гривень.
по земельному питанню ми теж просуваємося трошки вперед. Ми готуємо рішення. Рішення має в 19-му році виноситься на виконавчий комітет, сесія міської ради щодо компенсації за земельну ділянку. Тому є черга вона десь, якщо 3 тисячі, то переважно всі і стають на чергу. 179 ділянок ми видали, гаражі ще, місце під гаражі 176 є забезпечено, ну і буде компенсація, тому що як сьогодні землі в місті не вистачає. За словами Слов'яна Воронецького, у період з 14 по 18 рік для учасників бойових дій на сході країни через міський та державний бюджет було закуплено 90 квартир. У Полонному відкрився інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Його директорка Галина Сідорська каже, у центрі працюють вчитель-логопед, практичний психолог, вчитель лікувальної фізкультури та медична сестра. За словами Галини Сідорської, усі діти віком від 2 до 18 років Полонської та Понінківської об'єднаної тергромад, а також з усього району, можуть отримати тут безкоштовну інклюзивну допомогу. Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку. Для чого були такі створені центри? Для того, щоб забезпечити права дітей з особливими освітніми потребами, для здобуття дошкільної, загальної середньої освіти, також професійно-технічної освіти. Начальник відділу освіти, молоді і спорту Полонської об'єднаної територіальної громади Віталій Сітарський каже, у цьому році не тільки створили інклюзивно-ресурсний центр, а й отримали на впровадження нової української школи в ОТГ державну субвенцію 1 102 000 гривень та 120 тисяч із бюджету громади. Закупили одномісні, сучасні, антискаліозні парти. Придбали на 500 тисяч гривень дидактичного обладнання, персональний ноутбук вчителя, багатофункціональний пристрій, який дозволяє копіювати, множити роздаткові матеріали, мультимедійні проектори. Директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцьковський каже, Полонська громада вклала найбільше грошей в систему освіти на Хмельниччині. Це 40% бюджету ОТГ і зробила масштабну оптимізацію закладів освіти. Не тільки питання фінансів, а питання якості освіти сьогодні стоїть. Це дуже ключове, тому що це той результат, який ми з вами всі дружно побачимо через 10 років, коли діти почнуть випускатися з 10-11 класів, 9-11, і ми будемо бачити зміну якості цієї освіти, бо реформа в освіті не відбувається за один день. Начальник відділу освіти, молоді і спорту Полонської ОТГ Віталій Сітарський каже, у наступному році продовжить впровадження нової української школи. Наступного року держава закладає 1 мільярд гривень знову на перші класи на обладнання нового освітнього середовища. Напрацювання вже є в нас, тому ось плануємо продовжити цю роботу і наступні перші класи мають знову прийти в такі приміщення. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Сьогодні частково перекриють вулицю Грушевську у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать через проведення різдвяного ярмарку та масові заходи з нагоди Святого Миколая. Перекриють рух у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського з 17 до 21 години. Гостина Святого Миколая запрацює з 20 грудня на території різдвяного ярмарку у Хмельницькому, розповідає начальник міського управління культури та туризму Артем Ромосюков. За його словами, святкування Дня Миколая розпочнуться сьогодні на головній сцені біля майданчику, біля кінотеатру імені Тараса Шевченка о 18 годині. 19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Ну і цьогоріч по гостині є зміна. Миколай вже поспішає до нас, і він приготував для найменших хмельничан цікаві подарунки, які будуть їх розвивати. Це різноманітні різновікові книжечки. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.